депутати прийшли і виламали тут двері у вас, так? Ну, це голова керував, депутати вручали. А якийсь міліціонер? Ну, начальник поліції, представники поліції були біля чотири. А вам пояснили на підставі чого? Не хочу побачити мене. А що ви тут робите? На даний момент описуємо. Можете розказати, що ви тут робите? Який виклик відбувся? З приводу чого? З приводу чого? Ну, в даному випадку ми забезпечуємо публічну безпеку. Ну, сьогодні нова виконувачка обов'язків, редактор газети «Вільним шляхом» Михайленко Людмила Павлівна прийшла на роботу з представниками районної ради, і вони почали відкривати двері внизу перші. Двері, ми викликали міліцію, приїхала міліція, їм заборонили це робити, але згодом прийшли всі депутати районної ради, так як на сьогодні сесія була, і вони почали продовжувати її роботу. Я не дам можливості такої, що поліція завжди була крайньою. В даному випадку ми бачимо, я це буду доповідати, що реальне вирішення даного спору трудового можливе лише в суді. Нам закидали те, що ми не внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань провадження щодо перешкоджання законній професійній діяльності журналіста, так? Саме стаття 171. В даному випадку треба абстрагуватися від того, що це журналіст. Зараз намагаюся все представити як трудовий спір, трудовий конфлікт і все таке інше, так? В який не має втручатися поліція. Вибачте мені, у нас є закон про місцеве самоврядування. Закон про місцеве самоврядування визначає повноваження тих чи інших органів державної влади. У нас органи державної влади або місцеве самоврядування мають діяти в межах і в спосіб, який визначений законом. Ламаємо замки, примушуємо. При цьому поліція на початку заборонила це робити, а потім прийшли депутати районної ради, поліція все дозволила. Бо приходить пан голова районної ради, да, або хтось те саме, і починає розповідати, що він все перейшов з губернатором. Я запитав вашого начальника слідства, чи є там виконавче слово, чи є рішення суду. Начальник поліції, заступник начальника, відповідає. Ви з чимось не згодні? Вперед, в суд, в прокуратуру. Я повідомляю, що сьогодні трудовий колектив направив всім повідомлення про початок з 19 числа, з наступного понеділка, страйку. Безстрокового страйку. І цей безстроковий страйк буде тривати до тих пір, поки не будуть скасовані всі незаконні розпорядження і всі винні особи не будуть притягнути до відповідальності. Якщо райрада так впевнена, що це не зачепить її репутацію, мені шкода. Це комунальне підприємство, яке створено на основі власності територіальних громад. То ви, напевно, путаєте дещо. Ви говорите, влада не дає, а ви забули, що влада, виконавча влада, це адміністрація. А влада, яка рада, це є депутати, а депутати є представники народу. І я вам хочу сказати, виходячи з того, скільки сьогодні є примірників нашої газети, 1120 екземплярів на 64 тисячі населення, району, то я вам хочу сказати, оце є, люди протестують проти нашої газети, тому що нашу газету ніхто не хоче виписувати. Абсолютно чудові слова звучать з уст посадовців і керівника поліції, і керівника ради, і керівника адміністрації. Ці чудові слова, є два чудові слова, які ви вправно керуєтесь, і ми їх підтримуємо. Закон і суд. То якщо ви кажете, суд розгляне, то давайте дочекаємось, поки суд розгляне. Ви ж не чекаєте суду, ви робите свої дії, прикриваючись громадою і всім іншим. Не зважаючи на думку колективу, трудового колективу. І ми, як профспілка, де є наш осередок, ми його мусимо і будемо захищати всіми законними способами.